Адвокати Євгена Міфьодова та Сергія Долженкова знову намагаються оскаржити вже другий арешт своїх підзахисних, який здійснив Київський райсуд 13 жовтня. Перше засідання значного результату не принесло. Захисника Міфьодова Валентина Рибіна, який був відсутній, суд зобов'язав привести до відповідності апеляційну скаргу. А захист Долженкова тепер чекатиме на новий склад колегії. Одним з суддів складу суду заявлений самовідвід. Суддя Капіца заявив собі самовідвід, тому матеріали провадження за апеляційною скаргою мають бути передані на перерозподіл для вирішення питання про заміну судді Капіці. Сам же Сергій Долженков виявив бажання бути присутнім на розгляді справи. Тому суд зобов'язав забезпечити його прибуття на наступне засідання, яке відбудеться 31 жовтня. Тоді й розглянуть скаргу Міфьодова.